Україна офіційно розпочала перемовини про вступ до ЄС. Президент Зеленський назвав це історичним результатом, до якого наша країна йшла довго. Утім, зараз перед нами постала перспектива складних і, можливо, не менш довгих перемовин за 35 змістовними розділами, такими як, наприклад, економіка, екологія, права людини, юстиція чи фінансовий контроль. Окрім того, не варто нехтувати і позиціями інших країн-членів ЄС, адже кожна з них може мати свої зауваження до вступу України, ну і, приміром, виходу українських товарів на європейський ринок. То, що саме, почалося 25 червня у Люксембурзі. Скільки це триватиме, які виклики або навіть перешкоди можуть трапитися нам на шляху до Європи і яким чином війна впливає на наше майбутнє членство в ЄС. Поговоримо про це в акценті. Марафон «Єдині новини» триває. Продовжуємо обговорювати головну тему тижня. Це початок перемовин України щодо членства в ЄС. Ну і торкнемося, звісно, теми дня – укладення трьох нових безпекових угод. Нагадаю, що Україна та Європейський Союз підписали двосторонню безпекову угоду з фінансовими зобов'язаннями. Підписи під документом поставили президент України Володимир Зеленський, очільники інституцій ЄС Шарль Мішель, Урсула фон дер Ляєн. Угода гарантує Києву продовження постачання зброї, надання навчальної та іншої допомоги у сфері безпеки на роки вперед. Ну і до того ж президент Зеленський підписав двосторонні домовленості з Литвою та Естонією. Ну а раніше цього тижня, як ви знаєте, Україна офіційно розпочала переговори щодо членства у ЄС. Ці теми і обговоримо в студії з нашим гостем. Це Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Пане Арсенію, отже, з яким серцем ви зустріли новину про те, що Україна розпочала офіційно перемовини? Це перше запитання. Це дійсно історичний день, я думаю, для кожного з нас, тому що ми пам'ятаємо, що події, які сьогодні трагічні, продовжуються в нашій державі, почалися саме з Євромайдану. Тодішній президент Янукович відмовився від підписання асоціації. І це було очікування, це був запит суспільства, це наш європейський вибір. Сьогодні він закріплений в Конституції. І поряд з тим, що ми воюємо за незалежність, за нашу свободу, ми воюємо і за наш європейський вибір. На жаль, нам це обходиться дуже дорого, дорогою ціною, ціною життів наших людей. І, звичайно, що те, що за два роки ми пройшли від моменту отримання статусу кандидата до відкриття перемовин, це достатньо швидко. Це показує сьогодні консенсус, як і в суспільстві, так і у владі цього рішення і цього нашого напрямку. Це ще не в тему запитання, але, ви знаєте, в цій студії ми щотижня розмовляємо з різними людьми, експертами, політиками і так далі. І один із них, мені здається, це був Олександр Мусієнко, якщо не помиляюся, він, зокрема, ми обговорювали в тому числі і події 2014 року, і він схилився до думки, наскільки я пам'ятаю, що саме тоді, можливо, Путін і зрозумів невідворотність цього курсу України, і, можливо, саме тоді вирішив уже... прийняв рішення, яке призвело і до повномасштабної агресії в тому числі. Ну, нам вдалося тоді вирватися дійсно, фактично, з пащі ведмедя. І зрозуміло, що там Білорусі в 2010-му і 2020-му році, коли були чергові так звані президентські вибори і масові протести, Білорусь також була на цій тонкій стежині, в пащі ведмедя, і не вдалося. Їй не вдалося. А грузинам вдалося, але потім... Але потім відкат. Хоча, до речі, сьогодні президент Зеленський, виступаючи в Брюсселі, чітко зазначив, що Україна сподівається і хоче бачити на цьому шляху європейській родині і Грузію, і Білорусь. Тому, звичайно, я погоджуюсь з цією тезою, що саме тоді, я думаю, Путін усвідомив, що він втрачає Україну і, власне, це був вибір нашого народу. Тим не менше, ми з вами розмовляємо в той час, як дуже скоро виповниться вже 2,5 роки великої війни, як ми її називаємо, повномасштабного вторгнення. І без допомоги наших партнерів, без їхньої, ну, без взаємодії з ними, можливо, нам би довелося, ну, дуже не солодко, так, м'яко кажучи, важко переоцінити допомогу наших партнерів. І от сьогоднішній день приніс новину про три нові безпекові угоди. Одна з Євросоюзом і ще дві з Естонією і Латвією. Литвою. Литвою, перепрошую.
Наскільки це значущі досягнення? Зокрема, мені дуже цікаво поговорити про угоду з ЄС. Чим вона відрізняється? От дійсно, сьогодні вже підписано 20 угод. Ну, треба крок назад. Початок цього всього відбувся рік тому в Вільнюсі на саміті НАТО. Було домовлено, Україна підписала з країнами G7 декларацію про укладання безпекових угод, але з опцією, що можуть долучитися всі держави, які бажають. Ну, для нас це сьогодні, скажімо, тактичні кроки, але стратегічна ціль. Чому? Тому що ми розуміємо, це також закріплений на шлях до НАТО, до членства в Альянсі. Це також шлях реформ, шлях трансформації сил безпеки і оборони, не тільки Збройних сил. Тому зрозуміло, що тим більше країна у війні. Це неможливо, на жаль, відбутися так швидко, як би нам хотілося. І ось цей період, поки ми туди йдемо, ці безпекові договори допомагають нам бути військовоспроможними. Ви абсолютно правильно зазначили, без підтримки партнерів у питанні зброї і фінансової дуже важко. І ці безпекові договори і є таким місточком від сьогодні до нашого членства в НАТО, з одного боку, а з іншого вони руйнують абсолютно тезу Путіна про те, що хтось десь втомився. Втомився, так. Тобто ці договори, це довгостроково, ну, в основному вони є на 10 років, десятирічні в основному таку форму брали, саме десятирічні, які є місточком і зобов'язаннями довгостроковими країн, партнерів, які з нами підписують, про підтримку, допомогу Україні на роки. Тобто, щоб не виникало так, що сьогодні якась держава допомагає, завтра каже, ми не хочемо, не можемо. Від зміни влади. Так, так. Тому це, власне, чому 10 років, як я розумію, це до нашого вступу в Європейський Союз, до нашого вступу в НАТО. Тобто, це такий коридор, це не обов'язково 10 років, але ми маємо встигнути зробити це за 10 років. Тому, однозначно, це дає нам можливість і гарантує нам спроможність і завтра, і після завершення війни до нашого вступу в ці інституції, що підтримка, допомога і військова, і фінансова, економічна у відбудові, бо це комплексні договори, це ж не тільки про зброю, і у наших прагненнях бути членами цих організацій, тобто НАТО, ЄС, тобто і у реформах. У прагненні, да, і у реформах це є комплексні документи, і зрозуміло, що вони нас і страхують, в тому числі і від повторення майбутньої агресії Російської Федерації. Сюди йдеться про в разі повторної агресії. Звичайно, звичайно. Ну, про підтримку сьогодні, так, але із зобов'язаннями і подальшими у разі повторної агресії, звичайно. Бо це найбільша наша насправді сьогоднішній виклик. Тому що нам потрібен справедливий і сталий мир, а не перерва між обстрілами, між прильотами, між черговими фазами загострення там у Путіна в голові і на лінії фронту. А для цього, звичайно, що для цього нам потрібні достатні важелі і можливості, щоб повторення завтра не відбулося, бо сюди ніхто не прийде. Я маю на увазі, не прийдуть інвестиції. Ми не відновимо економіку, а без відновлення економіки в нас не буде відновлення України повноцінно. Гроші не це дуже основа. Люблять війну. Звичайно, звичайно. Взагалі тишу люблять. Чи може... Тому будь-який безпековий договір – це і сигнал бізнесу приватному, що... Безумовно. Так. Вірять. Безумовно. Вірять. В цю що країну, Україна... цю націю вірять. Вірять, що Україну не залишать. Так. І що Україна буде. Це, безумовно, позитивний сигнал. Чи можу я вас запитати про таку річ? Можливо, якщо захочете, не відповідайте, якщо захочете, відповідайте. Поняття повторної агресії. Що має відбутися, щоб агресія стала повторною? Перерва? Яка довга? Перемир'я? Не знаю що. Сізфаєр? Чи це поки що не пояснюється? Ну, війна ж уже триває більше 10 років. Так, насправді так. І, звичайно, що ми бачимо, що зрозуміло десь і добре, що так відбулося. Ну, добре, в зв'язку вже з усіма обставинами, які сьогодні є нашими. Добре, умовно, абсолютно. Те, що Путіна дезінформували і корупція в їхніх
в Збройних силах і в усьому державному апараті, так, не дала можливість. Ви ж пам'ятаєте жарт про те, що Шойгу треба було дати Героя України за ту корупцію, яку він розвивав. Що вони не підготували дійсно, і це був прорахунок. Але це дало нам можливість втримати державність, це їхній прорахунок. І цей час для більшості партнерів зрозуміти, що Україна вистояла, і що потрібно негайно нас підтримувати зброєю, тому що ми на тих інвалах і джевелінах, які нам надавають там країни Балтії, і Польща, і Британія, ми, звичайно, і героїзмі, передусім, наших людей ми протримались кілька тижнів, але ж далі потрібно це. Російська армія професійна, абсолютно серйозно. Це найбільша загроза. І до чого сьогодні, в принципі, формула миру, яку представив президент Володимир Зеленський, глобальний саміт миру, в цьому-то і вся ідея, що фундамент повинен бути міцний і гарантувати нам тривалий мир. Тому що Росія сьогодні перейшла на військові рейси. Не тільки нам, світу і Європі теж. Так, вони себе накачують зброєю, вони розгорнули виробництва. У них вже, ви ж бачите, які йде взаєморозуміння і підтримка військова з КНДР, з Іраном. Вони вже в Білорусі там намагаються розміщати ядерне озброєння, там якісь елементи. Тобто це все. Вони вже визначили свій вектор, що вони йдуть шляхом війни. І погрожуючи сьогодні європейським державам, це ж все також не безпідставно. Тому що ми ж бачимо, що Росія продовжує озброюватись, продовжує обходити, на жаль, санкції, знаходити можливість і нарощувати. Тому, коли ми сьогодні про це говоримо, то якраз і оці безпекові угоди, про які ми згадали, і те, що ми будемо членами і Європейського Союзу, ми розпочали перемовини, і НАТО, це і є гарантія того, що нас це повинно убезпечити від повторної агресії. І якщо повернутися до цього, я вважаю, це безпрецедентний договір з Європейським Союзом. Чому? Тому що Європейський Союз – це економічно-політичне об'єднання. Союз вугілля і сталі. Саме так, як він і починався. Зрозуміло, далі трансформувався, розширився. І ніколи не був військовим боком. Є держави-члени НАТО, є держави нейтральні, з нейтральним статусом в складі Європейського Союзу. Не просто ніколи не був військовим блоком. Він і занедбав, фактично, давайте будемо прямо казати. На тепер зрозуміло, що майже занедбана була військова промисловість європейська. Не тому, що європейці такі погані, а просто тому, що вони нормальні люди, які сподівалися на кращий світ. Абсолютно. І живи зовсім іншими. Абсолютно. Да. Живи зовсім іншою вже філософією і іншим світоглядом. На жаль, ми бачимо, що поряд люди, які живуть, не знаю, яким навіть століттям, дуже важко. Навіть не 20-й і не 19-й. Ні, це 12-те, не пізніше. В кращому випадку. І, звичайно, що відрізняє договір безпеки з Європейським Союзом? Відрізняє те, що там нема підтримки нашого прагнення в НАТО, оскільки не всі держави члени ЄС є країнами НАТО, тому цього і не могло бути суто де-юре. Але важливо, що всі держави Європейського Союзу погодили, письмово погодили цю безпекову угоду з Європейським Союзом і визначили фінансову підтримку України, у питаннях безпеки, говорили, економіки, реформ і так далі. І підкреслено, що Україна має бути членом Європейського Союзу. Тому безпекова угода з Європейським Союзом, це, звичайно, дуже символічно, тому що навіть Угорщина її підтримала, яка не те, що відмовляється з нами підписати безпекову угоду, а ми розуміємо, що скептично ставиться до наших... Ну, зараз просто ще поговоримо. Багатьох речей. Тому, дійсно, ця угода – це символ. І вона йде поряд з початком перемовин, і ми вдячні, що лідери Європейського Союзу і ключові лідери Європейського Союзу все ж підтримали. І ми сьогодні маємо 20-ту, але дуже символічну безпекову угоду, яка є таким маяком наших прагнень. І Європейський фонд миру, який утворений в рамках цієї угоди, і на цей рік 5 мільярдів євро, ми сподіваємося, подальші роки, він також в рамках цієї угоди буде наповнюватися з країнами членів Європейського Союзу, до додатку до двосторонніх безпекових угод, до інших фондів, які сьогодні створені на підтримку України. Це також посилює нашу спроможність. І, звичайно, що ми сьогодні вітаємо будь-який договір, який з України підписується і надає зобов'язання сьогодні реальної підтримки, додаткових коштів, і, звичайно, політичних маяків, що Європейські держави поряд з Україною.
Загалом Україна за останні два роки не просто зуміла вистояти в повномасштабній проти такого ворога під час повномасштабної агресії, але здійснила, українська держава здійснила цілу низку, ну, як на мене, я б це назвав таких стрибків дипломатичних. Стрибків, тому що, ну, 10 років, 15 років тому я особисто, хоча я вже тоді працював у ЗМІ, начебто, я би не міг уявити, навіть беручи до уваги свій тодішній досвід, що Україна здатна настільки потужно, швидко просуватися от в цих політичних, зовнішньополітичній сфері, так, напевно. Це і безпекові угоди, і саміт миру, де Україна взагалі, ну, вона ініціатор, вона автор. А саміт миру, який дехто з експертів і в Україні, і за її межами трактує, як ледь не спробу переглянути, ну, якісь серйозні світові структури, ледь не ООН. Ну, насправді, тому що створити майданчик для дійсно для перемовин щодо миру. Це безпекові угоди, як я вже сказав. Наскільки... До чого я це веду? Що навіть початок переговорів офіційних про вступ до ЄС не виглядає таким, я би сказав, шокуючим. Тобто він виглядає абсолютно логічним, чи не так? Звичайно, наша зовнішня політика за ці два з гаком роки дуже сильно трансформувалася. Майже 2,5. Ну, треба визначити. Якщо ми говоримо про глобальний саміт миру, що нам вдалося переломити? Так, ну, рік тому... Коли Андрій Єрмак в Копенгагені зібрав перший раз радників лідерів світових, це було 15 держав. Радників лідерів. Титанічні, я вважаю, зусилля і президента, і Андрія Єрмака, і всієї нашої команди. Титанічні зусилля, що за рік ми збираємо 101 державу і міжнародні організації, більшість на рівні лідерів. І навіть там були присутні Бразилія, ПАР, Індія, які ідеологічно сьогодні в іншому економічно-політичному блоці БРІКС. Але вони були присутні, і це, я вже вважаю, результат. А головне, що ми зламали стереотип про те, що Україну підтримують тільки країни там, Європи і США. Були представлені всі континенти світу, глобальний південь, як це прийнято називати, від Океанії до Латинської Америки були на глобальному саміті миру. Ми показали, що світ сьогодні готовий гуртуватися навколо принципів повернення дії міжнародного права. Звідки виникла ООН? Ви дуже так коректно, але в десятку сказали. Я мушу бути коректним. Коли Ліга націй не змогла вберегти Абсолютно. Світ, від Другої світової війни. Так, її розформували, сформували на її, значить, базі ООН. І ми сьогодні бачимо, що архітектура безпеки світу, вона сипується в різних куточках. І, на жаль, оці держави, про які ми згадували, там Росія, КНДР, Іран, вони підживлюють через фінансування, через зброю, через своїх терористів, там, приватні армії, підживлюють ці конфлікти. І ну, сьогодні ми бачимо, що вимагаючи повернення дії Статуту ООН, Женевської конвенції, резолюції Генасамблеї, ну, фактично, повернення дії міжнародного права в Україні, це ж актуально сьогодні для дуже багатьох, і для Близького Сходу, і для Африки, на жаль. І ми бачимо в минулому році там територіальні претензії Венесуели до Гаяни в Південній Америці, так. Ну, там поки що ця ситуація втримає. Тому, дійсно, чому сьогодні продовжують підписувати комюніке? Тому що дуже багато країн світу бачать, що, на жаль, ООН сьогодні не справляється з своїми завданнями попереджувати війни, я вже навіть не конфлікти, реально попереджувати війни. Так. Да, тому це дійсно, я вважаю, дуже міцний фундамент сьогодні до повернення дії або статуту ООН, або, можливо, і перегляду, і реформування якихось речей, які би повернули дію міжнародного права в світі, і, зокрема, в Україні. Ну, а безпекові угоди, звичайно, це сьогодні однозначно нас посилює. Я хочу підкреслити, це точно спростовує, ну, вже нас їх 20, це точно спростовує, що там країни втомилися. Ми точно знаємо, що сьогодні 19 держав, і в тому числі G7, і Європейський Союз готові стояти з нами поряд не тільки стільки, скільки потрібно, а стільки, скільки потрібно для того, щоб Україна опинилися в Європейському Союзі, в НАТО, і все ж мала такий омріяний, справедливий мир і сталий мир.
Я вважаю, що Україна, якби шляхом саміту миру, у спосіб саміту миру, якщо можна так сказати, вона показала світу, що мир цікавить не лише і потрібен не лише нам, він потрібен світу, ну це точно. І отримала згоду. Активну, абсолютно згоду учасників, тих, хто пристав на і кожна держава. Насправді це, ну, насправді це фундаментальна робота, тому що дуже багато держав світу, з якими в нас, знаєте, якщо ти відкриєш довідку двосторонніх відносин, на жаль, була тільки дата встановлення дипломатичних відносин, і, можливо, на полях різних міжнародних майданчиків, яка зустріч, так, в кращому випадку, міністрів, все. Але сьогодні ці держави стають поряд з нами. Абсолютно. Тобто ми дійсно змінюємо сьогодні світ, і безпека, архітектура безпеки світу, вона сьогодні дійсно потребує дій, і ми сьогодні з цими діями, з планом дій сьогодні прийшли. І отже, Україна, яка 2,5 роки за допомогою партнерів, безумовно, фінансової, військової підтримки, але і завдяки героїзму наших воїнів, опирається повномасштабній агресії того, що раніше називалося Друга армія світу. Тим не менше, серйозна машина військова, стара, не стара, неважливо. Не варто недооцінювати. Не варто недооцінювати, абсолютно точно. Це перше. По-друге, Україна, яка сьогодні, от станом на 24-й рік, здатна генерувати світові сенси і збирати світові зібрання, саміти, на яких до неї мало того, що дослуховуються. Питання йде про те, що пристануть до української позиції, чи не пристануть інші країни. І от ця країна цього вівторка, 25-го числа, розпочала переговори про вступ у дуже, я би так сказав, солідний, відомий, класичний, вже можна сказати, політичний блок. Чи хочуть нас там бачити? На вашу думку. З вашого дозволу тільки одну ремарку. Та прошу. Якщо ми говоримо про і форму миру, і глобальний саміт миру, і безпекові угоди, власне, насправді, це ж є основа того, що ми сьогодні, ми це там, політики, дипломати, керівництво держави, наші партнери, ми не маємо права знехтувати сьогодні зусиллями і жертвами, які щохвилини вже протягом 10 років віддають наші збройні сили, а такі наші збройні сили, це українці, це наші чоловіки, жінки, мужні, да, які тримають лінію фронту. Тому це все робиться для того, щоб не знехтувати. Не зрадити, фактично. Не зрадити ціною, яку платить наш народ, і зберегти державу. І не просто зберегти, а примножити. І переходячи до початку, до вашого питання про початок перемовин, вступ в Європейський Союз, звичайно, що ми, як на початку зазначили, це наше, таке вже точно, ми знаємо, десятилітнє прагнення, то воно зафіксовано було. Ну так, щонайменше десятилітнє. Щонайменше, так. Це ми для себе розуміємо. І, звичайно, те, що ми за 2 роки розпочинаємо перемовини, тобто ці ж 2 роки, ну, не одна держава в умовах війни ще не вступала в Європейський Союз. Найдовше, до речі, вступала Хорватія, там майже 9 років. Але це вже було після війни. Але це була повоєнна Хорватія. Так, повоєнна Хорватія. Повоєнна Хорватія. Ну, ще був повоєнний Кіпр, окупований на 40% Туреччиною. Так, але... Ну, це інша зовсім історія. Це інша історія. То ми країна в війні. І те, що все ж таки за 2 роки ми, це ж також не так просто. У нас були домашні завдання, вимоги, дуже серйозні вимоги, ви пам'ятаєте. І ми їх виконали, ми це зробили, попри все. І Верховна Рада, і уряд, і президент, як очільник зовнішньої політики, і сьогодні як лідер цього всього процесу, як лідер нації, ми це сьогодні зробили, і зробили дуже швидко. Тому ми... Сьогодні деякі там експерти чи колеги намагаються, чи хочуть, чи дають якісь оцінки, часові рамки. Я би цього не робив, тому що в нас нестандартна ситуація, на жаль. Звичайно, що десь це трішки підштовхнуло, прискорило процес, але це тільки до того моменту, коли нам дали статус кандидата. Далі нам поклали на стіл реформи і сказали, ви або їх приймаєте, ну, або ви можете, вибачте, як Туреччина з 87-го року чекати. Так. І ми прийняли, і ми пішли вперед. Тому вони відкриті 25 червня. А є переговорна рамка, її затвердила Європейська комісія, підготувала.
держави Європейського Союзу її затвердили, поклали нам на стіл. І сьогодні все на столі, і я вважаю, все абсолютно в руках України. Я в цьому глибоко переконаний. От, власне, а що в наших руках? Ви кажете, все. Дійсно, від нас усе залежить? Чи все ж таки тут треба брати до уваги і волю країн-членів ЄС, наприклад? Звичайно, але залежить від нас. Ось я слідкував за виборами в Європейський парламент. Ну, давайте так, трішки зробимо крок назад. Сьогодні є консенсус в Європейському Союзі, що буде розширення. Тобто це питання назріло, і воно сьогодні вже не те, що дискутується, воно вже прийнято. Європейський Союз всередині, тобто управлінські механізми, починають готувати сьогодні розширення. І в минулому році в Берліні, в листопаді, було міністри закордонних справ Європейського Союзу збирались на дводенний саміт за участі широкого кола експертів саме обговорити майбутнє розширення. Консенсус є. Питання, що сьогодні є всередині ЄС, до чи варто змінювати підходи в управлінні Європейського Союзу, наприклад, право вето, використовувати його тільки у надважливих питаннях, чи навпаки, використовувати в усіх питаннях в надважливих, коли хтось один... І ми розуміємо, звідки це взялося. Коли хтось один... Хто створив процедуру. Коли хтось один виходить і інші голосують, так, як це було... Тобто ця дискусія сьогодні є. Ну і, звичайно, де сьогодні вивільняти кошти? Тому що розширення, звичайно, це достатньо серйозні кошти. Так. Для... А тим паче Україна, наприклад, Союзу. Найбільша країна у Європі, так? І якщо, тобто не якщо, а коли ми станемо членами ЄС, ми будемо найбільшою країною в Євросоюзі за площу. Україна... І це виклик і для Європейського Союзу. І для Європейського Союзу. І вони це розуміють, і ми це розуміємо. І більше того, ну, не напів, але дуже сильно зруйнована країна Росією. І Європа, напевно, усвідомлює, що це ляже тягарем на європейський бюджет. І усвідомлює, підписана безпекова угода з ЄС, і початок перемовин підтверджує, що Європа усвідомлює, але Європа хоче нас бачити. Ну, і поважає, і підтримує наш цивілізаційний вибір. Тобто. Які ще докази серйозних намірів вам треба, так це називається? Ну, саме так. Тому, звичайно, що оскільки є консенсус майбутнього розширення, всередині ЄС в них там є свої питання, і вони, я думаю, що їх будуть вирішувати, ті, про які я сказав. Тому що зараз ЄС управляється Лісабонська угода 2009 року. На підставі цієї Лісабонської угоди сьогодні є система управління Європейського Союзу, є відповідні там інституції, вони функціонують, є правила. Звичайно, перед новим розширенням я не виключаю, що деякі речі будуть переглянути. Це всередині Європейського Союзу, нехай вони ці питання вирішують. Є сьогодні, звичайно, держави, кандидати, в тому числі тепер ми, Молдова, які розпочали Балкани, держави Дані. Балкан, да, Сербія, на сьогоднішній Боснія, Герцеговина, Північна Македонія. Північна Македонія, так. Ну, ще є Туреччина, є Грузія, але зрозуміло... Поки ні. Що важливо, що оця нова переговорна рамка, ці критерії, вони, в чому в них є зміни, що нас не будуть порівнювати з іншими державами-кандидатами в цьому розширенні, яке точно відбудеться, а нас будуть оцінювати по, ну, як і інші держави, які прийдуть по нашим критеріям. Тобто не буде такого, як було от найбільше розширення в історії ЄС 20 років тому, коли вступала Східна Європа, Балтія. Да, тоді була конкуренція між країнами, зараз від цього відходять. Кожна країна – це своя оцінка. І що саме головне? У України сьогодні, ми бачимо це з Молдовою, зрозуміло, ми бачимо цей сигнал і від держав Балкан, що може стати, як стала Польща 20 років тому, лідером майбутнього розширення. Яким чином? Я чув ці слова, ви вже їх говорили в одному з коментарів, в одному з інтерв'ю, і мені стало якраз цікаво, у мене навіть є про це окреме запитання. Що ви маєте на увазі? Що значить лідером? Яким чином? В яких сферах? Якщо ми сьогодні говоримо про Молдову, яка поряд з нами, зрозуміло, що нам важливо сьогодні, щоб в Молдові не відбувся грузинський сценарій. На жаль, що можливо, тому що в них йдуть вибори, це їхній внутрішній суверенний процес, але є певні виклики і загрози, це також треба розуміти. І тут ми повинні, звичайно, що не порушуючи суверенітет, бути поряд і підтримувати. Що стосується держав Балканського регіону, де також була війна
насправді не так давно. Безумовно. Так, пройшов час, кілька десятиліть, не так давно. То зрозуміло, що сьогодні ми бачимо, що там такої динаміки, яка сьогодні є в Україні, немає. Тобто цей сигнал, що розширення відбудеться, що ось Україна виходить на перший план. Тому ми показуємо, і Молдова за нами тягнеться, достатньо високу динаміку реформ. Сьогодні їх підштовхує ставати поряд і так само всі бачать нашу волю і наші зусилля до того, щоб бути в цьому розширенні. Це сьогодні стимулює і Сербію, і десь так обережно навіть президент Вучич про це говорить. Найголовніше, що Сербію стимулює продавати... Стаючи поряд з Україною, стаючи поряд з Україною, дивлячись на наші кроки, дивлячись на наші реформи, нашу динаміку, всередині цих держав також є суспільство, також є вибори. І люди задають питання, ну ми ж уже хтось 15 років, там, хтось 10, Україна тут за 2 роки, а ми... А ви що? А ми. Так, і звичайно, що це сьогодні я повторюсь, вибачте, стимулює їх ставати поряд і починати робити поряд з нами ці кроки. Я думаю, що можливо, не виключаю, що навіть буде якийсь такий, знаєте, формат сьогодні, який буде драйвити Україна. На рівні лідерів. Ну, таке моральне лідерство. Моральне так? лідерство. Моральне лідерство. І для деяких країн, не хочу їх називати, ми розуміємо, що це можливість все ж вирватися також з певних, може, не пащі, як ми, але лап ведмедя, і опинитися разом з нами поряд, за руку тримаючись, в європейській родині, куди прагнуть сьогодні народи цих держав. Абсолютно точно. Говорячи про деякі країни всередині ЄС, ми знаємо, і про це говорили, я просто очевидні речі вже не запитую, ну, тому що від вівторка, понеділок, вівторок, середа, сьогодні четвер, вже переговорили в усіх ЗМІ про початок переговорів з ЄС. Тому мені видається... Теж вони і перемовини, щоб їх переговорювати. Абсолютно, абсолютно. Але я хочу запитати. Ми всі вже добре знаємо, що низку найважливіших питань, майже всі, країни мають вирішувати, попри те, що це Євросоюз, окремі країни-члени мають приймати самі. Так? Тобто вирішувати. Ми знаємо, що при вступі потенційному, колись у майбутньому, прийдешньому, але тим не менше, до Євросоюзу, перед вступом до Євросоюзу, ми маємо синхронізуватися і вирішити всі можливі, скажімо так, питання з країнами. Ну, наприклад, є якісь країни, які сільгоспвиробники, так як і ми. І для них... Великі. Лідери. Великі лідери. Так, абсолютно. Тож, вступ... Ми вже відчуваємо. Абсолютно. Ми відчували всю зиму. Давайте чесно. Вступ України до ЄС потенційний може стати приводом для... Ну, я не хочу сказати торгу, але для перемовин. Є деякі країни, які дуже опікуються, скажімо, долею там якихось національних меншин на території України. І це теж стане, як ми знаємо, може стати. Аж 11 пунктів деякі країни виписують. І це може стати предмет... Ця так, країна звісно, називається Угорщина. Так, ця країна називається Угорщина. Я просто не хочу називати. Ну, навіщо? Можна вона образиться. Ні, насправді нехай не ображається. Це ж... Наскільки процес. У нас складна оця мозаїка взаємних інтересів, наскільки складні переговори перед нами? Ось, насправді, серйозне запитання. Ну, переговори дуже складні. Як я вже сказав, все на столі, 35 глав, які ми маємо пройти. Тобто 30 такі секторальні, це економічний блок, екологічний блок, енергетичний блок, тобто галузі, цілі наші галузі, які... Ми маємо адаптувати до європейського ринку, до європейського законодавства, і це складна робота. Ще дві з 35 глав – це інституційна спроможність і інші там питання технічні. Тобто, звичайно, що від Угорщини, яка поклала на стіл 11 пунктів, своїх питань. Поклала під стіл, перепрошую, тому що їх до останнього моменту не оприлюднювали. Пан Сіатро ще раніше їх поклав під стіл, а тепер вже поклали так. Ну, щодо національних меншин, я хочу наголосити, і знову ж таки, ну це ж бачать всі. І коли пан Орбан знаходиться, шановний прем'єр-міністр Угорщини, за столом лідерів Європейського Союзу, вони ж йому про це говорять, що Україна за цей час
прийняла закон про національні меншини. Тобто це наше скликання зробило, ось ми це зробили. І двічі нам Рада Європи, Венеційська комісія давала певні рекомендації, певні пропозиції з урахуванням позиції Угорщини. І двічі в новий закон ми вносили зміни. Відповідаючи в тому числі найбільше на запит Угорщини. Сьогодні Угорщина поклала на стіл ці 11 пунктів. Звичайно, що ми будемо з ними працювати. І ми зацікавлені в тому, що ми ці питання зняти. І я думаю, всі бачать, що ми зацікавлені, ми робимо кроки і знаходимо законодавче рішення. Але важливо, і потім підзаконні також акти. Але важливо тут також не втрачати інтерес сьогодні держави. І це також виклик. Угу. З іншого боку, звичайно, що є аграрний сектор. Ми аграрна держава. Аграрна держава, а особливо після того, як зруйновано було ряд підприємств важкої промисловості, ми тим більше аграрна держава. І весь світ відчув, коли Росія заблокувала Чорне море, наскільки ми гарант продовольчої безпеки світової в Азії, в Африці. І зрозуміло, що є окремі держави Європейського Союзу, великі держави, які також є аграрними, і є лідерами аграрного ринку Європейського Союзу. І вони до нас на стіл також покладуть не одне запитання, і це будуть дуже важкі дискусії. У нас є енергетика, яка сьогодні фактично розбита, да, генерація і все інше, що стосується енергетичної системи, розбита ворогом. І це також виклик. Тобто ми сьогодні маємо не трансформувати енергетичну нашу галузь, а ми фактично маємо сьогодні її будувати з нуля. І це також виклик, такого не було, те, про що ми говорили, в умовах війни. Тому, звичайно, що всі ці 33 плюс 2 пункти – це складний шлях. І це буде непросто, але той скринінг, який ми зробили нашого законодавства. Самоперевірка. Так, який ми зробили, той скринінг нашого законодавства. Самостійно, розуміючи ці глави. Скільки? 28 тисяч? Проаналізувавши 28 тисяч законодавчих актів, ми внутрішньо бачимо сьогодні, що близько 3 тисяч нам доведеться, це при тому, що ми вже прийняли близько 1,5 тисячі вже так, за цей період, так, на різних етапах. Близько 3 тисяч нам треба буде внести змін в законодавство, тобто в рамках імплементації нашого законодавства до Європейського Союзу. Але це наш внутрішній скринінг. Ми його перенесли 25-го числа, нам поклали рамку, ми поклали. Зараз з головуванням 1 липня, з головуванням зараз закінчиться бельгійське, з початком головування Угорщини в цьому півріччі якраз і буде відбуватися офіційна процедура скринінгу Європейської комісії, європейськими інституціями. Ми на початок 25-го року будемо мати вже картинку з чітким по кожній главі домашнім завданням, деякий закон, а далі підзаконний акт ми маємо змінити для того, щоб відповідати і бути спроможними в рамках Європейського Союзу, в рамках Європейської родини бути спроможними на ринку і інших речах, ну, передусім економічних, тому що це економічний блок. Але, звичайно, все упирається в копенгагенські критерії 92-го року. Це політичний критерій. Ми маємо мати демократичний устрій, верховенство право і спроможність. Економічний або ринковий другий критерій? Другий, да. Так. Ринкова економіка, вільний ринок. І відповідати європейським, спроможним бути спроможним європейського ринку, достатньо ринку непростого, з викликами. І, звичайно, тобто, з одного боку цей ринок дає можливості, а з іншого боку цей ринок дає навантаження. Безумовно. І три, так, це інституційна спроможність держави. Тобто це незалежність гілок влади, це дійсно всю цю імплементацію, яку ми маємо здійснити, що державні органи, органи влади, і парламент, уряд, судова гілка, місцеве самоврядування будуть спроможні це все здійснювати, і щоб це все функціонувало. І коли ми пройдемо 35 глав, виконаємо це все, ми маємо отримати висновок Європейської комісії, що це пройдено. Далі ми маємо отримати від кожної держави, члена Європейського Союзу, що так, вони підтверджують, що Україна здійснила
і виконала Копенгагенські критерії. Угу. Ратифікацію ми маємо отримати. І останній крок – це ратифікація кожним національним парламентом і Європарламентом нашого вступу до Європейського Союзу. У нас залишається буквально там 2 хвилини, і я хочу запитати одне, на сам кінець. Абсолютно попсове запитання, але ну, нас дивляться люди. Росія може нам завадити на цьому шляху? Адже ми знаємо, і ми бачили ці приклади, Росія може впливати всередині Євросоюзу, може впливати на політичні сили, може влаштовувати, не знаю, шпигунські операції. Чи здатна Росія? Ваша особиста думка. Росія це робить. І буде робити так. І Росія це робить всередині Європейського Союзу впливом на політиків, на політичні партії, на засоби масової інформації, експертів. Тобто широко працює сьогодні дуже серйозно. Russia Today працює. Russia Today – це те, що явно, те, що ми бачимо. Угу. А скільки роботи приховано, і постійно ми бачимо, що спецслужби виявляють певні факти, фактично незаконної розвідувальної діяльності і впливу на інституції, на суспільство європейське. Але я думаю, що так, як Росія нам сьогодні щодня на полі бою намагається знищити нашу суб'єктність, знищити нашу незалежність, заважає, мені здається, що важче вже не може бути. І ну, треба розуміти, що європейські лідери це також розуміють, і політики, і суспільство, попри весь вплив більшості, розуміє і підтримує сьогодні Україну. Mm-hmm. Тому Росія буде робити все, щоб завадити, в тому числі впливаючи через окремих європейських політиків чи лідерів, і вона намагається це робити. Але все одно, я глибоко переконаний, що сила вільного демократичного світу, європейських цінностей і моралі Європи переможе це. І того вибору, який ми зробили 10 років тому. І платимо за нього щодня. Продовжуємо абсолютно це робити. Та ціна. Пане Арсенію, я дуже вам дякую, дякую за розмову. Ми трохи нестандартно, але я вважаю, дуже корисно і цікаво обговорили. Ми додали свій, знаєте, елемент пазла в це велике суспільне і в медіа обговорення. Ви, от так чи ні, ви вважаєте, що треба вітати з початком переговорів щодо членства в ЄС? Я думаю, що ми навіть на сьогоднішній день не усвідомлюємо, наскільки це історичний момент. Можливо. Тоді я вас вітаю. Я вас вітаю. І всіх теж. І всіх українців. І заодно привітаємо всіх українців з прийдешним Днем Конституції. Він завтра. І дякуємо нашим Збройним силам. Безумовно. Безумовно. Подяка найголовніше їм. Я нагадаю, що сьогодні з нами в студії був Арсеній Пушкаренко, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради України зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. І нагадаю, що всі проєкти подробиць, зокрема цей випуск програми «Акценти», прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися на нашому YouTube-каналі, адреса зараз на екрані. Марафон «Єдині новини» триває, далі випуск новин, залишайтесь.